Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Віктору Федорчаку. Це колишній начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Слідство встановило, що він неналежно виконував службові обов'язки у той час, коли відповідав за державний нагляд у сфері пожежної безпеки. Внаслідок цього, зазначають у ДБР, в Одесі протягом 3 років сталися 4 масштабні пожежі. У дитячому таборі «Вікторія», в обласній психіатричній лікарні і в готелі «Токіо Стар», а також у коледжі економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Загалом, унаслідок цих трагічних випадків загинули 36 людей. Якщо провину Федорчука доведуть, йому загрожує до 5 років в'язниці.